Вітаю вас в ефірі програми «Діалоги». Сьогодні будемо спілкуватися із традиційним гостем нашого каналу – це отець Василь Копин. Ну і, звичайно, тема розмови – це піст. Доброго дня! Доброго дня! Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Ми вже традиційно з вами говоримо про піст, але все ж таки багато людей його, можливо, не дотримуються, можливо, не розуміють, можливо, не знають взагалі цілком і повністю про таке поняття. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, власне, про важливість дотримання посту і трошечки про історію. Ну, я вам не сказав, що піст є настільки важливий. Чому? Тому, якщо для людини Бог не є важливий, якщо для людини закон Божий не важливий, ну, то як змусити людину поважати піст, який церква нам дає як спосіб наближення до Господа Бога? Тобто людина, для якої неважливий Господь Бог, неважливі вічні цінності, для неї піст це буде обтяження, для неї піст це буде каторга, це якесь знущання над її свободою. І тому пояснювати людині невіруючій, чи тій людині, яка себе лише вважає віруючою за хрещенням чи за пропискою, то це буде страждання, і це буде наругою над їхньою свободою, вони не будуть це слухати. Для тої ж людини, яка є віруюча, і яка, можна так сказати, таким суто церковним словом, воцерковлена, для неї інформація чи слово про піст, воно буде завжди важливим і буде цінним, як таким. Ось тому там нам треба, навіть і для вас, якщо це важливе питання з огляду вашої віри, тоді в мову ведемо. Якщо не з огляду віри... Я встаю і йду. Ви йдете, і ми тоді ведемо діалог. Ні, звичайно, мені це цікава тема. Але багато людей, напевно, більше зациклюються не на пості як духовному, а все ж таки і на дотриманні просто деяких правил у харчуванні, що є великою помилкою, звичайно, тому що це не настільки важливо, як дотримуватися саме духовного посту. Нагадайте нашим глядачам, якщо ж все ж таки вони вирішили дотримуватися і в питанні харчування, то як греко-католицька церква обмежує в цьому вірян? Ми не обмежуємо. Тобто можете їсти все, що хочете, так? Ми абсолютно не обмежуємо людей в вживанні їжі. Ми, як церква, не коригуємо, а даємо правила посту. Угу. Тому що в різних країнах, в різних церквах і в різних особливих історичних моментах церква у владі коригувати правила посту. Тобто ми йдемо за таким шляхом. Наш піст йде таким шляхом. Щодо їжі, то це є так. Щодо молитви, то це є так. Щодо молитви, то час посту, він є наповнений особливими молитвами і особливими богослужіннями, де ми просимо і пропонуємо, щоб християни могли більше часу проводити у молитві. І також радимо, якщо вони не можуть брати участь у спільній молитві, щоб вони провадили свою приватну, сімейну молитву, що особливо. І щодо втримання від їжі, то ми так само пропонуємо, але не змушуємо, нікого не можемо змусити. Ну, це само ми собі даємо поради. Як щодо греко-католицької церкви, то в греко-католицької церкві є свої правила, зважаючи на історичний час, зважаючи на ті умови, в яких ми живемо, зважаючи на той суспільний стан, в якому ми перебуваємо, церква радить і так. Загальні правила в Мукачівській греко-католицької єпархії є такі, що ми постимо перший і останній тиждень посту, ми відмовляємося від вживання молочних і м'ясних страв у всі дні до суботи. Суботи і неділі цілого Великого посту, вони не є постними днями. І тут дозволяється вживати всю їжу, яку люди мають. В інші дні посту, тобто в іншій седмиці, тобто починаючи з другого тижня аж до Страсної седмиці, до останнього тижня посту, ми утримуємося в понеділок, середа і п'ятниця, утримуємося від молочних і м'ясних страв. В вівторок і четвер можна вживати і інші страви.
А субота і неділя, як звичайно, вони не є постними днями. Так само тут є, можна це назвати, послаблення чи виняток. Тобто, хто кожен по-різному розуміє. Якщо ми ставимо слово «виняток», тоді там під то виняток дуже багато є, можуть підписатися. Чи якщо кажемо «послаблення», знову ж таки, під те послаблення можуть підписатися дуже багато людей. В тому винятку чи послабленню від посту звільнені діти до 14-го віку життя. Але вже можна їх від 7-річного віку вже привчати. Тобто педагогічно в сім'ї, де батьки дотримуються посту, це вже формується набагато раніше, аніж до 14-го віку. Особи, які мають хронічні захворювання, яким спосіб харчування є, заміняє ліки. Особи, які перебувають у лікарні, особи, які подорожують більше 8 годин, вони є звільнені від посту, особи, які харчуються з милостині, які не харчуються самі, але харчуються з милостині, ті особи, які важко працюють на важких роботах, їм духовник, їхній священик може звільнити від посту, оскільки, зважаючи на рід їхнього заняття, як вони працюють, чи на 2-3 роботах вони, можливо, працюють, і їм харчування потрібно для того, щоб жити, щоб прогодувати свою родину. Особи, які є старші за віком за 60 років, вони є за законом звільнені від посту, але можуть вже постити за благодаттю. І так само годуючі матері і вагітні жінки. Вони звільнені від посту. Це ми маємо такі винятки. Або ж їхні мають полегшення до перебування посту. Але піст не є самоціллю. Відмова від вживання м'ясних і молочних страв не є самоціллю. На те місце від тої відмови я маю щось поставити. Або милостиню, або добрі діла по відношенню до себе, по відношенню до своєї родини, по відношенню до свого брата, ближнього, і з тим, кого я ворогую, з ким я маю серце і так далі. Дивіться, ми говоримо про піст, і ось маємо якісь, як ви кажете, не обмеження, а рекомендації по харчуванню, правильно? Але ж в духовному розумінні люди також мають себе підготувати. І від чого, можливо, в духовному понятті варто відмовитись? Ну, там, наприклад, від поганих звичок, можливо, якихось, і це також буде так рахувати. Це так дуже голосно сказано. Дуже голосно сказано. Знаєте, погані звички, вони лікуються довшим часом. І це не є час посту для цієї справи визначальним, що він їм дасть старт. Можливо, можна з цього почати. Можна з цього почати. Але є в нас надзвичайно багато можливостей, як ми можемо влаштовувати свій особистий піст. Тому що кожна людина унікальна, має свою унікальну історію, яку вона має і яку вона творить. І в тій історії, яку вона творить, є дуже багато можливостей духовної сторони, де багато чого можна прикластися. Ось, до прикладу. Я би радив, щоб всі парафіяни мої, які приходять до нашої церкви, і всі греко-католики, по можливості, бо іншим не можу радити, щоб могли на час посту запровадити в своїй родині спільну родинну молитву. Це не мусить бути дуже довга молитва, але на хвилин 15-20, щоб вони спільно всі, хто живе в домі, молилися, оце буде важка справа, але буде дуже Богові приємно, тому що ми разом йдемо. Тому що церква оголошує піст, це є наша спільна церковна спільнота, це стосується всіх членів. І якщо церква через усіх членів стає сильною, то і вся церква є сильна, і кожен член підтримується церквою. І тому дуже би зробити добре діло, поставити молитву як центром нашого сімейного життя, щоб була спільна молитва, бодай ввечері. Цікава для всієї родини.
Далі. Ми маємо дуже багато образ. За час посту постаратися зблизитися з тим, в кого в мене є певні конфлікти. Перепросити. Старатися зі свого серця виняти ті образи, які ми носимо, можливо, багато років. Але це має бути дійсно щиро, а не лише на словах. Ну, якщо ми вже перебуваємо у молитві, перебуваємо в часі посту, то вже ми маємо додаткову зброю. Господь Бог нам допомагає. Я тут не наголошую, бо дехто, знаєте, так зводить час Великого посту, це є час, визначений для того, щоб приступити до сповіді. Ні! Це неправда. Це абсолютно неправда. Тобто це є порада церкви, як необхідність, бодай перед Пасхою, бодай раз у році посповідатися. Це не є закон. А це вже як настирлива порада, що бодай раз у році, бодай перед Пасхою посповідатися. От, коли ми сакралізуємо чи обмежуємо наше покаяння виключно до межі Великого посту, ну, то так дуже багато християн роблять собі полегшення. Ну, то добре, прийде час посту, буду сповідатися, за інший час я можу грішити собі. А от як прийде час посту, тоді є час покаяння. Ні! Ніхто там не казав, що в часі посту обов'язково має сповідатися. Це вже як виняткове прохання і благання. Якщо ти, людино, не каєшся протягом цілого року, то вже бодай раз у році перед Пасхою, бодай. Ага. І ось, якщо ми формуємо за цим принципом бодай раз у році, ну, знаєте, то користі від такого посту мало буде. Мало, тому що важливість і сила посту буде виявляти моє духовне життя, яке я веду протягом цілого року. А не, знаєте, ліки, які б вони не були добрі, якщо їх неправильно приймати, можуть бути летальні випадки. Отак само в духовному житті. Піст і молитва – це є добрі ліки, але якщо їх неправильно користати, вони можуть бути безкорисливими, або й навіть нашкодити. Ну, тут я повністю з вами навіть погоджуюсь. Ну, і так маємо дуже багато і інших можливостей. Допомагати. Час милостині. Час особистого духовного розвитку. Де я можу частіше приходити до церкви, не лише раз в тиждень. Але й окрім того, церква дає можливість через особливі богослужіння, покаяльних молитов, щоб спільно з церквою молитися і каятися. Вже багато можливостей. Давайте поговоримо ще про святкові літургії, які відбуваються під час посту. Кожна літургія – це є свято. Кожна. Особливо літургія Івана Златоустого і літургія Василія Великого – це є вершина християнського святкування. Тобто вершина, якими способами людина може Богові подякувати. Тобто це є Євхаристія, приноситься Євхаристія, це є вершина нашої людської вдячності Господові Богові. І тому під час Великого посту ми маємо можливості брати участь у божественних літургіях. Є ще такі особливі божественні літургії, які ми називаємо літургія на передосвячених дарів. Це є в Східній церкві, вона служиться в середу-п'ятницю, і також у Страсній седмиці, понеділок-вівторок-середа, вона служиться. Тобто можна її так трактувати, як вечірня із святим причастям, де вона має структуру вечірня, але приноситься причастя, тому що в первинній церкві було таке, зовсім не таке відношення, як зараз в наших церквах, що люди хотіли жити святими тайнами, і вони постійно причащалися, вони постійно каялися, і постійно брали участь у божественній літургії, і постійно хотіли жити з Христом. Єднатися з ним, хотіли жити з Богом тісно, не шизофренічно десь там, але тісно, як реально вони живуть із Христом. А потім церква, щоб
сформувати час посту, що це є певні обмеження, то навіть обмежила участь у божественній літургії. І час посту, якщо ми йдемо зі всіма канонами традиції церкви, що божественна літургія та радісна, вдячна Івана Златоуста і Василія Великого служиться лише у суботу-неділю. А за інший час обмежували людей у святому причасті, щоб вони відчували, наскільки їм бракує Господа Бога, що вони втрачають без Господа Бога. Але для того, щоб людям полегшити їхні ту відсутність святого причастя, то в середу і п'ятницю установили таку особливу богослужбу на предосвячених дарів, яку уклав Папа Римський і дав для Східньої Церкви, якою ми користуємося. Інші богослуження – це є перші 4 дні Великого посту, це читається покаяльний канон Андрея Крицького, а потім на четвер, п'ятої седмиці він читається повністю. За ці 4 дні він читається частково, там 15-20 хвилин, щоб людину ввести в той стан покаяння, в якому би вона мала йти в цей час посту. Час покаяння, а час покаяння – це що означає? Покаяння – це не прибити себе до землі своїм чолом і не дивитися на Господа Бога. А час покаяння означає, що час, коли ми стаємо на правильну дорогу. Коли ми повертаємо свої стежки до тої стежки, яка нас веде до Бога, а одночасно веде нас до раю. Бо там, де є Бог, там є рай. А там, де є рай, то там є Бог. Абсолютно. І то є наш шлях до Господа Бога. І покаяння в грецькій мові означає метаноя, тобто гріх – це гамартія, яке означає помилка, що людина збилася з правильної дороги, з істиною, з істинного шляху і йде кудись не туди. А покаяння – це є повернення на правильну дорогу. Повернення свого життя на правильну дорогу. І церква дає людині налаштуватися на правильну дорогу. Так само є інші молитовні практики, чи то є спільні хресної дороги, яка є розповсюджена в греко-католицькій церкві, в римсько-католицькій церкві. Є різні покаяльні молитви, якими користуються як у церковному богослуженні, так і особисто для приватного вжитку. А також найважливіші богослуження відбуваються в Страсній седмиці, в останній тиждень Великого посту, тобто вже не велика, то є Страсна седмиця, бо є різні розподілення, того, різні трактування, але так, що останній тиждень посту, це вже є, не є Великий піст, а є Страсна седмиця, яка мала своє формування, і вона починаємо від Страсного четверга, що ми його називаємо чистим четвергом. Страсний четвер, Страсна п'ятниця, Страсна субота, і апогеєм усього є Воскресіння, то там є наповнені надзвичайними богослужіннями, там є царські часи, там є мутрення з поклонами, і, ну, це вже попередньо, але там є молитва, якщо в кафедральних храмах, то є освячення мира, де є єпископ миває 12 священникам ноги, так як Ісус Христос умив 12 апостолам ноги. Це пам'ять встановлення святої тайни Євхаристії, де Ісус Христос установив святу тайну священства, потім Страсна п'ятниця, де ми разом йдемо на Голгофту, де ми покладаємо тіло Ісуса Христа до гробу, і потім Страсна субота, день тиші, де ми перебуваємо з Христом, очікуючи того воскресіння, і потім воскресаємо. Ну, яке буде наше наповнення протягом посту, таке буде наша і Пасха. Як ми духовно переживаємо, проживаємо, так ми духовно і будемо радіти святу Пасхи. Якщо ми неправильно налаштувалися, то свято Пасхи дуже пройде непомітним. Вам то просто буде нагода виспатися. Нагода... І поїсти. Але якщо ми правильно налаштувалися, то свято Пасхи буде незабутнім кожного року. Дякую вам гарно за таку розмову. І наостанок, можливо, побажаєте нашим глядачам щось і порадите, як підготувати себе до цього свята. Ну, я не знаю, як їм підготуватися. Ви знаєте, як собі. Я знаю, як собі підготуватися. Церква дає можливості. І ті всі можливості є корисні.
треба з них користати. Якщо ми користаємо з тих можливостей, яке дає церква, то в нас будуть маленькі, але будуть успіхи. І Господь Бог нам допоможе. І тому найперше я бажаю в час посту не боятися. Головне – не боятися. Не боятися входити в той час, не боятися слідувати з церквою, не боятися йти з Христом на Голгофту, бо після Голгофти приходить Воскресіння. Ну і, звичайно, підсумуємо це тим, що треба використовувати можливості, які дає церква. І які дає Господь Бог. І які дає Господь Бог. Дякую вам гарно за розмову. Дякую вам. Я ж буду з вами прощатися і з нашими глядачами також. До нових зустрічей на телеканалі М-Студіо.